Пане Михайло, тут повідомляють, знову ж таки, очевидці у російських пабліках, ми цю інформацію, підкреслюємо, перевіряємо, але повідомляють про те, що у Москві та Московській області почали глушити зв'язок і інтернет. І моє питання якраз таки стосується настроїв населення, точніше піку паніки населення, якщо такий може бути, зважаючи от на те, що дійсно робить режим російський. Традиційно так обмежує доступ до ресурсів, доступ до інтернету, доступ до зв'язку. І коли можна буде говорити про експорт цієї паніки на решту території Російської Федерації, так окрім тих областей, якими вже пройшлись бійці терористичної ЧВК «Вагнер»? Ідеальна ситуація, коли паніка забирає під свій контроль регіони Російської Федерації. Вони мають отримати безкінечне 24 лютого 22 року на своїй території. Боятись, бігати, скавенчати, кричати і так далі. Тому що вони мають заплатити величезний борг перед сучасним світом і перш за все перед Україною. Тому це дуже добре. І паніка буде збільшуватись. І якщо вони будуть відключати інтернет і телефони, це тільки масштабування паніки. Це знову ж таки круто. Ми вже бачимо, що йде по різним регіонам, не тільки через ті, які йдуть ЧВК Вагнера, а в далеких регіонах йдуть відміни масових заходів, додаткові елементи безпеки, блокпости ставляться, контрористичні заходи заявляються і так далі. Це говорить про те, що паніка поступово збільшується. Головне, я ще раз кажу, головне, щоб 24-48 годин Пригожин втримав ту концепцію, а в нього немає варіанту, крім втримати концепцію, я йду на Москву і беру під контроль ті чи інші державні інституції, державні установи, тому що Путін вже заявив, що будемо нищити Пригожина, нищити ЧВК «Вагнер». В них немає зворотнього там напрямку. Навіть якщо вони там зараз проведуть якісь переговори, про щось домовляться, Пригожин абсолютно свідомий, знаючи, профайлюючи Путіна, він розуміє, що його так чи інакше приберуть. І тому в нього немає шансу, жодного шансу, крім як заарештувати представників політичного оточення Путіна чи самого Путіна і так далі. Тому, безумовно, паніка, вона буде тільки збільшуватись, тому що ці всі процеси, які відбуваються, вони, очевидно, через технології і інтернету, і сарафанного радіо транслюються по всім регіонам. Росія сьогодні в шоці, починаючи з 9-ї вечора вчорашнього дня, вона перебуває в шоці, і це дуже добре, і хай вони перебувають. Я хочу, щоб вони все прочувствували на своїй поганій шкірі, вибачте мене. Ви знаєте, пане Михайло, частина людей, які нас зараз дивляться, слухають, ба більше, і ті, які слідкували за цим всім жабогадюкінгом протягом того, як він розбивався, вони все одно мають сумніви. Власне, давайте чесно, що і ми не в рожевих окулярах сидимо із вами, і ми не віримо в те, що все, окей, 48 годин, і в понеділок настане щастя. І будемо святкувати одразу три свята, і включаючи те, про яке мріємо найбільше.